Флешмоб «Save DTAC» або «Поверніть ДТГК» з кінця минулого тижня з'явився на просторах інтернету. Повернути Дніпропетровський театрально-художній коледж у відеозверненнях просять студенти, викладачі і випускники закладу, актори, шоумени, художники тощо. Сумні і ганебні новини з міста Дніпра, що начебто мою «Альма-Матер» намагаються під шумок закрити. Коледж культури зазвичай випускаються керівники театральних гуртків, вокалісти, хореографи народного та естрадного напрямку, працівники цирку. З нашого коледжу випускаються заслужені та народні артисти України, відомі художники, хореографи, режисери та актори. Причина – реорганізація закладу, за яку 27 березня проголосували депутати обласної ради. Згідно з документом, об'єднають два навчальні заклади – Дніпропетровський коледж культури і мистецтв і Дніпропетровський театрально-художній коледж. На меті мають об'єднати і спеціалізації обох установ і виключить дублюючі. Саме це найбільше непокоїть театралів. Позиція адміністрації викладачів і студентів одностайна – об'єднання їм не на користь. Ми турбуємось про те, що саме перше, що може статися, те, що не заключать договори або не приймуть на роботу, там певний відсоток наших викладачів, що порушує той самий унікальний мікроклімат. Ну, по-друге, так, ми переживаємо, як далі наші студенти будуть навчатися, тобто які це будуть умови, мається на увазі матеріально-технічна база, чи залишаться в нас наші корпуси. Хто буде керувати, і як ми розуміємо, новий керівник – це нова політика. Якби це не ставилось питання, що це вищий учбовий заклад, да? А після 9 класу. І якби це називалось, наприклад, театрально-художній коледж з професіями там свят масових, ну, можливо б щось таке було. Тобто у вас назва турбує або... Мене турбує взагалі, що нас приєднують до якогось інституту, якого не існує. Наш коледж, він має дуже таку багату популярність серед України. Тобто звідси виходять вже професійні люди, йдуть працювати в театр. Ну, на четвертому курсі до нас на госекзамени приїжджають режисери з театрів з усієї України і обирають собі акторів. І викладають у нас не просто люди, які мають фахову освіту. У нас люди, які по 20 і більше років відпрацювали в театрі, знають цю роботу і передають, як ми кажемо, не з рук в руки професію, а з ніг в ноги. Сучасний театрально-художній, власне, і є результатом об'єднання. Адже до 1997 року в Дніпропетровську існували два різні училища – художнє і театральне. Тоді об'єднання, розповідають викладачі закладу, відбувалось доволі болюче. Я пам'ятаю той момент реорганізації, ну тоді приєднували до нас. І у нас, розумієте, проблема в чому? Ми дуже хвилюємося за те, що наш педагогічний колектив не залишиться працювати в тому новому навчальному закладу, про який нам говорять. Тоді більша частина працівників художнього училища не залишилися працювати вже в новому створеному навчальному закладі театрально-художній коледж. Голова обласної ради запевняє, об'єднання двох навчальних закладів – необхідність. План набору недовиконаний. А фінанси витрачаються. Потрібна оптимізація. Наразі на меті мають утворити Вищий заклад культури і мистецтв за зразком місцевої академії музики. Ми хоча б маємо зараз коледжі, а будемо завтра мати професійно-технічне училище. І це вже самий низький рівень професійної освіти, який тільки може бути. Що на сьогодні? На сьогодні, якщо людина займається музикою або вона хоче бути актором, вона може тільки середню освіту отримати в Дніпропетровській області. Далі вона мусить їхати або в Харків, або в Одесу, або в Київ. І далі ми вже не маємо шансів, що вони повернуться, тому що вони там працевлаштовуються, і потім ми говоримо, ай, де ж мистецтво, поїхали в інші міста. Викладачі театрально-художнього і на це мають контраргументи. У театральних і балетних трупах міста половина складу – їхні випускники. Перш за все, ми даємо наших випускників в театри нашого регіону.
до нас прийшли наші випускники в театр Шевченка, в театр драми і комедії прийшли наші випускники, в театр молодіжний прийшли, в ляльковий теж, в Кам'янське теж наші випускники прийшли. Тобто регіональні театри, перш за все, взяли наших випускників. Зараз в Національному театрі імені Шевченка працює не менше, ніж 50% вихованців цього закладу. Святослав Олійник пояснює, питання об'єднання більше юридичне і адміністративне. Студенти цього процесу навіть не помітять. У тому числі ті, хто вже вчиться. Вони закінчать навчання зі старими дипломами. Бояться театрали, що можуть втратити як напрацьовану навчальну базу, так і будівлю в центрі Дніпра. Втім, це питання, за словами голови облради, на порядку денному не стоїть. Якби ми сьогодні вирішували питання будівель, то для чого для цього не потрібна ніяка реорганізація? Можна існуючий коледж перевести в іншу будівлю, а ту будівлю передати. Тобто це зовсім два різних процеси. На сьогоднішній день за це можна не турбуватися. А зрештою, якщо буде серйозні суттєві, скажімо, зміни в архітектурному плані і обличчі міста, то ми будемо розглядати питання, в тому числі, оптимального розселення. Директорка Дніпропетровського коледжу культури і мистецтв коментувати ситуацію вважає передчасним. Чекає на офіційні документи. Немає у нас ніякої конфронтації з театрально-художнім. Ми також заклад, який буде реформуватися. Питання це давно, в принципі, обговорювалося. Ми ще в вересні надавали певні довідки, певну інформацію. З цього точки зору це не новина, але це те, що це от зараз, то знаходимося в стані осмислення. Турбує театралів і те, що вирішення питання було без їхнього відома і припало саме на всеукраїнський карантин. Це заважає їм активно і публічно висловлювати свою позицію не можуть. Готові зібратися на мітинг, але в умовах пандемії це неможливо. Поки що пишуть листи до чиновників усіх рівнів, міркують і щодо позовів до суду. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.